Гліб взагалі був дивовижною людиною. Він з дитинства дуже багато читав. Цікавився історією, цікавився футболом, мав дивовижне почуття гумору. Дуже аналітичний такий склад розуму він мав. Він до всього підходив дуже фундаментально. Грав на саксофоні, в оркестрі, в двох оркестрах. Він в симфонічному оркестрі, в духовому грав. Йому дуже подобалася оця командна робота. Він відповідальність відчував свою як члена команди. Політологія, на якій він вчився, теж таким була його серйозним. Це був абсолютно усвідомлений вибір його. Це не просто він пішов в Могилянку на політологію, тому що от повз проходив. Він дуже туди хотів потрапити, це такий усвідомлений був його вибір. Він з дитинства формулював свою мрію як те, що він хоче змінювати країну. Він вірив в те, що можлива країна без корупції, можлива країна, яка за законами живе, і просто молоде покоління, його покоління, вони можуть і мають по-іншому якось щось в цій політичній системі робити. А з таких наших сімейних захоплень, скажімо, спільних, це подорож. Ми родинами дуже любили подорожувати всією родиною. Ми об'їздили всю Україну, ми об'їздили майже всю Європу. Ну і така в нас була дивовижна подорож, про яку хочеться особливо згадати. Це йому було 18 років, і ми вирішили, в нього була мрія. Він хотів побувати на матчі, на футболі, на стадіоні Camp Nou своєї улюбленої команди «Барселона». Він болів за футбольний клуб «Барселона». Ми на 5 днів поїхали в Барселону. Теж обійшли всю Барселону, Гауді, всі об'єкти. І, звісно, що він був на Camp Nou, на грі своєї улюбленої команди, бачив вживу Месі, що для нього було просто неймовірно. Він дуже комунікабельний. В нього скрізь, де він не з'являвся, в нього була купа друзів, як вчителька в молодшій школі казала: «Катя, його так всі люблять!» Я кажу: «Ну як же його можна не любити?» Якщо в двох словах сказати, то розумний, комунікабельний, дуже чутливий до людей, емпатичний, тому що він від побутових якихось речей до якихось життєвих намагався всім допомогти завжди. І таке в нього дивовижне почуття гумору. Я би сказала, що я їм пишаюсь. Тому що це те, що я не встигла сказати.